Сьогодні в нас завершальний етап акції. Ми протягом тижня розносили вифлеємський вогонь по різних сиротинцях, по органах влади. Вчора і сьогодні в нас було поширення вогню між нашим партнером, організаціям, підприємством, з якими ми дуже плідно співпрацювали протягом року. Одним із партнерів пластового руху в Україні стала пивоварня «Опілля». Для обох сторін 2012 рік справді став роком плідної співпраці. Не завершиться вона і цьогоріч, запевняє керівництво підприємства. Ми вартість квасу, який ми живий квас, натуральний квас, який почали випускати саме в 2012 році, заклали відповідний відсоток, який спрямовували ці кошти на підтримку пластового руху. Тому ця співпраця була досить позитивною. Тому з вифлеємським вогнем тернопільські пластуни завітали і на підприємство. Принести його додому зможе кожен працівник пивоварні. Проте найважливіше, що хотіли передати вогнем представники пласту – побажання тепла, добробуту і миру. Метою акції є те, щоб донести тепло і радість людям. Всі люди дуже захопленням приймають вифлеємський вогонь і хочуть, щоб він палав у них на Різдво у їхній домівці.